Закріплення свого авторитету у районі, поділ сфери впливу чи просто розваги молодиків. Дописувачі інтернет-сайтів висунули чимало версій стрілянини в нічному клубі Жовтневого району. Істину з'ясовують правоохоронці. Ними зафіксовано факт стрільби вночі 25 жовтня. Було встановлено, що неізвісні громадяни завершили стрільбу із травматичного оружия, в результаті чого були нанесені тілесні повреждення одному із посетителей даного заведення. В настоящее время Жовтневым районным отделом возбуждено уголовное дело по статье 296 Уголовного кодекса Украины. Данная статья, по которой возбуждено уголовное дело, предусматривает от 3 до 7 лет лишения свободы. Правоохоронці наголошують, що у гонитві за сенсаціями засоби масової інформації мусять зважати на закон. Афішування облич підозрюваних під час проведення слідчих дій заважає роботі міліції. Хочется обратиться к интернет-сайтам, ко всем средствам массовой информации. Большая просьба, если вы размещаете какие-то оперативные материалы, что запрещено, нужно их согласовывать с сотрудниками следственного отдела, того органа, где расследуется уголовное дело. Начальник Жовтневого райвідділу міліції Віталій Романов повідомив, хід розслідування цього злочину, як і інших із застосуванням зброї, перебуває на контролі міського управління внутрішніх справ. Наразі у вчиненні цього злочину підозрюють 7 осіб. В райвідділі не виключають, що причетних виявиться більше.